Вітаю, в прямому ефірі «Тема дня». Я Федір Бондар. Сьогодні продовжимо тему, яку ми порушили близько місяця тому, про ситуацію, в якій опинилась редакція газети «Рідне Прибужжя». Сьогодні в подібній ситуації перебуває також і колектив інтернет-видання «Центр журналістських розслідувань». Йдеться про те, що ці журналістські колективи намагаються виселити із приміщення, в якому вони перебувають. Трошки на різних підставах вони там перебувають, і тим не менш. Йдеться про будівлю у Миколаєві по вулиці Нікольській, 46, і вимагають їх виселитися. Обласна влада, так, поки що загально, зараз будемо конкретизувати. Отже, сьогодні у цій студії Андрій Тюрін, заступник головного редактора газети «Рідне Прибужжя». Вітаю вас. Андрій. Ярослав Чепурний, журналіст інтернет-видання «Центр журналістських розслідувань». Вітаю. Вітаю. Ми готові приймати ваші дзвіночки за телефоном студії 76-92-33. Якщо є запитання, побажання, будь ласка, телефонуйте. Ми працюватимемо ще майже 25 хвилин у цьому ефірі. Для початку я пропоную, ми вже торкалися цієї теми, хто не знає, зараз все в пам'яті, хто не знає, дізнається, хто бачив нас, згадає. Близько місяця тому, дійсно, Андрію, ми з вами вже спілкувалися тут, і як на той момент, так і на сьогодні, практично єдина реакція на ваші проблеми і звернення від обласної влади – це коментар голови облдержадміністрації Олексія Савченка на запитання Тетяни Фабрикової. 28 вересня під час прес-конференції, названої «Маю силу відповідати», Олексій Савченко відповів Тетяні Фабриковій. Основні тези зараз, будь ласка, ще раз освіжимо в пам'яті. Я записав ретельно те, що ви мені сказали. Перше. Рідне Прибужжя заблоковано. Друге. Робота. Послухайте, ні, я з ваших слів. Вибачте, будь ласка. У мене є інший досвід моєї діяльності, я виходжу з ваших слів. Це просто які посили ви даєте всій громаді. Перше, заблоковано. Вибачте, будь ласка, що заблоковано? Рахунки? Не пускають кудись? Нема? Де зібратися? Друге питання. Емоції. Дають мені команду, щоб я передав вам на баланс. Це ви теж казали? Ні. Олексій Юрійович, дайте команду, кому потрібно це рішити, призначте, зробіть нам балансоутримувачем. Це ваше дослівне слово. Почекайте. І як вивод, висновок, знаєте, який ви зробили? Висновок теж на всю аудиторію. Кажете, хлопці, мої шановні, да цю будівлю хотіли вкрасти. Її хтось присмотрел. Можливо. Да, супер. От дивіться, ми в такий спосіб, на жаль, з вами не побудуємо Миколаївщину, ту, яку я хотів би бачити. Знаєте чому? Тому що, перш за все, питати треба з себе. І треба обережніше або виваженіше ставитись до будь-якого слова. Я розумію, десь ви емоційні, десь ви обурені, але вибачте мене, будь ласка. Ви від мене чули щось по відношенню вас? Вибачте, будь ласка. От я розтлумачив ваші слова саме в такий спосіб. Так що мені треба виконати? Ви грати Конституцію чи ні? Я отримуєтесь і закони наші. Я виконую і чітко слідкую за законами України. Більш того, я вам скажу, що до мене звернулися депутати обласної ради. Я підписав відповідні документи, розпорядження. Наступному тижні ми будемо збирати комісію з цього приводу і на комісії будемо розглядати ваше питання. Але, на жаль, я хотів би вам повідомити, що сьогодні ви знаходитесь в цьому приміщенні незаконно, і ви за це приміщення вже півроку не сплачуєте жодної копійки оренди. І про це теж треба казати. А ви ж її просто не заключили, тому що... А чому з ким? А ми вас запрошуємо тоді на наступному тижні на комісію. Давайте ми сядемо. Ні з комісії треба заключати. Не з комісії треба заключати угоду, а прийти на комісію, щоб ми ретельно дослідивши це питання, щоб ви зрозуміли, де ваші переваги, де ваші непереваги. І таки дійсно, за кілька днів після цього була створена комісія, наскільки відомо, і на сайті облдержадміністрації з'явилася інформація, що найближчим часом Рідному Прибужжю запропонують інші варіанти
приміщень для подальшої роботи, адже наразі жодних законних та юридично вивірених підстав перебувати в приміщенні на вулиці Нікольського, 46 у газети немає. Кінець цитати. Андрію, наскільки це відповідає дійсності, чи є у вас підтвердження? Це, м'яко кажучи, не відповідає дійсності, тому що редакція газети «Рідне Прибужжя» перебуває в цій будівлі на законних підставах. Відповідно до закону України про реформування державних і комунальних друкованих засобів масової інформації, відповідно до цього закону, під час процесу реформування, а він завершується 31 грудня 2018 року, забороняються будь-які дії відносно майна редакції, приміщень, в яких перебуває редакція, тому на законних. А чому не укладений договір оренди, то це ми хочемо якраз і почути від голови облдержадміністрації Олексія Савченка. На жаль, він досі відповідь не дав, чому цей договор не складений. Після цього діалогу вашої керівниці із ним якісь контакти були? Вона приходила на комісію чи, можливо, запрошували якось інакше? Запрошували на комісію. Нам запропонували якісь інші приміщення комунальної власності, причому за комерційними розцінками. По закону, приміщення, в яких перебуває наразі редакція, вони передаються в оренду. Закон про роздержавлення? От, да, щойно я згадав цей закон про роздержавлення ЗМІ. Він передбачає передачу в оренду цих приміщень, в яких перебуває редакція на момент реформування, початку реформування, мінімум на 15 років в оренду, як для бюджетних установ. Але нам пропонують, по-перше, не це приміщення чомусь, і на умовах, як для комерційних установ. Але ж законодавець передбачив саме на таких умовах. Так, ця теза ще сьогодні буде звучати, так, я думаю, не раз. Якщо не помиляюсь, там абсолютно символічна плата передбачена, так, для державних установ. Там може бути гривня в рік. Може бути таке, або одна гривня, або трошки більше, як передбачено в умовах, да, для Миколаївського області. І саме цей факт для багатьох став підставою, можливо, ну, принаймні, підставою для того, щоб відмовляти. Це ми цитували у вашій минулій передачі з вами Вадима Улабіна, депутата обласної ради, якого обурив так цей план, тобто ці наміри практично безкоштовно жити, але закон... Ні, це закон, закон є закон. Дуралекс, седалекс, дуралекс. Тобто закон так, треба дійсно виконувати, да. Ярославе, ви приєдналися, так би мовити, ну, вірніше, ваші долі зараз, ваших колективів долі подібні. Ви стикнулися з труднощами так само, як і колектив Рідного Прибужжя. При цьому кілька структур, в тому числі і підпорядкованих управлінню юстиції, територіальному обласному і обласній раді, вони просто виїхали звідти. Чому ви залишилися і, власне, стали одним з ініціаторів прес-конференції, про яку трошки пізніше згадаємо і буде відеосюжет? Наш центр, він орендував приміщення, один кабінет в цій будівлі протягом 3 років. Ми уклали в жовтні, 12 жовтня 2015 року договір і виконували цей договір. Претензій до нас за несплату комунальних послуг чи орендної плати не було. Згідно законодавства, перед закінченням терміну дії договору сторони мають повідомити одна одну, чи будуть вони продовжувати цей договір. Ми звернулися до управління комунального майна на початку вересня з питанням, чи погодиться влада укласти знову з нами договір ще на 3 роки. Так. Тобто договір був на 3 роки? Так, на 3 роки. До жовтня поточно. Так, угу, так, так. І нам сказали, що так, претензій до вас немає, будь ласка, готуйтеся до підписання договору і готуйте всі необхідні документи. Що це означає? Це означає, що нам необхідно було замовити оцінку майна, яку робила відповідна інституція приватна, яка коштує... Зрозуміло, треба було вкласти свої, так, кошти, свої для того, кошти, щоб так далі спокійно працювати. Так, і ми зробили цю оцінку, підготували всі документи.
І коли ми вже всередині, ближче до кінця вересня, зв'язалися з управлінням Коммайна і сказали, що ми готові, ми зараз вам відправляємо ці документи на підпис. Тобто залишилася формальна така технічна процедура. Нас повідомили, що ніхто з вами вже заключати договір не буде. Нас, звичайно, це обурило. Що як чому так можна з нами поводитися? Якщо не хотіли з нами укладати договір, ну ми це розуміємо. Ми законослухняні. Ми взяли, виселилися, знайшли собі інше приміщення, все таке інше. Тут нам спочатку пообіцяли, що буде договір, і потім почали як рак давати задній хід. І ви знаєте, дивлячись, а коли саме вам почали відмовляти? Ну, це вже сталося десь близько до друга половина вересня. А, тобто? Друга половина вересня, так. Приблизно в той же момент, коли розголосу набулася проблема, так? Так, і ми зрозуміли, що тут відбувається щось ненормальне. Тому що, ну як так, щоб всі, ми звичайно почали розпитувати наших колег з інших організацій, які орендують тут приміщення. Коли ми дізналися, що всім сказали, що ви тут працювати не будете, ну у нас почали закрадатися якісь нехороші думки про наміри влади стосовно цієї будівлі. І це стало однією з підстав для того, щоб... Так, це стало зібрати прес-конференцію. Підставою для того, щоб зібрати прес-конференцію, проаналізувати дії посадовців, чиновників облдержадміністрації і дійти до тих висновків, які ми потім озвучили на прес-конференції. Ну, зараз я пропоную відеосюжет, власне, про прес-конференцію. Там, напевно, прозвучить не все, що можна було б, але час обмежений, тому після сюжету продовжимо і більше говоритиме там ваша керівниця Тетяна Фабрикова, ну тому що ви тут в студії, щоб не повторюватися. Будь ласка, відеосюжет. Головний редактор газети «Рідне Прибужжя» Тетяна Фабрикова зазначила, що згідно із законом про роздержавлення, в травні цього року газета вийшла з обласної комунальної власності та стала приватним підприємством. І одразу після реформування розпочалися репресії проти їх колективу. Після реформування редакції повинна зразу ж йти реформування нашого видання. Тобто передача засновницьких прав обласної ради, вони до сих пір не передали ці права нам. Приміщення, в якому перебувала редакція до реформування, повинна передаватися їм не менше, ніж на 15 років в оренду по цінам, як для державної установи. Тетяна Фабрикова заявляє, що завершальну стадію реформування газети свідомо гальмують. 5 місяців ми чекали відповіді на свої листи про те, щоб передати нам засновницькі права. До сих пір немає цього. 5 місяців ми чекали на укладання оренди. Цього немає. Будівля 5 місяців була без балансу утримувача. Серед структур, які донедавна розташовувались тут, один з підрозділів безоплатної правової допомоги, адміністрація парку «Телігульський», асоціація учасників та інвалідів АТО. Всі вони вже виїхали з будівлі. 5 листопада редакція «Рідного Прибужжя» отримала листа за підписом начальниці управління з питань майна комунальної власності області Ольги Відіної, що містить вимогу звільнити приміщення. У зв'язку з тим, що вони візуально обстежили приміщення, зазначте, візуально, це не експертиза, не було комісії. Після того ось появляється лист, начебто це приміщення вже непридатне, як вони пишуть, непридатне для нормальної експлуатації. І вони нам пропонують в 3 термін, навіть не пишуть щоденний, в 3 термін звільнити приміщення спільної власності територіальних громад сіл Сервіс міст Миколаївської області. Переслідується засіб масової інформації. Переслідується засіб масової інформації. Звісно, такого не повинно бути взагалі в нашому місті, зокрема. Тому обрана вірна позиція. Звернулися до адміністративного суду, поданий позов про визнання дій обласної адміністрації незаконними. Станом на 7 листопада, день проведення прес-конференції, відповіді на заяву до окружного адміністративного суду редакція «Рідного Прибужжя» не отримала. Ми, здається, ще не згадали такий прикрий факт, що з 26 вересня, так, будівля повністю відключена від електромереж. Власне, тому там трошки і прохолодно, і світла немає.
ну, нормального, в принципі, освітлення, і техніка не працює, тобто це додаткові складнощі. Отже, що змінилося у стосунках, вірніше, чи є реакція від адміністративного суду на даний момент? Так, Федоре, є реакція від адміністративного суду, але коли ми прочитали і показали нашому юристу, то здивування не було меж. І поясню, чому. Наша головна вимога була в нашому позові до адміністративного суду визнати бездіяльність Миколаївської облдержадміністрації щодо непідписання договору оренди з підприємством редакції газети «Рідне Прибужжя» і зобов'язати вчинити ці дії на виконання закону про реформування комунальних ЗМІ. Але вже після того, як відбулася ця прес-конференція, ми отримали дві ухвали. Ухвали від судді Мельника ОМ, суддя Миколаївського окружного адмінсуду. І однією ухвалою він пише, що я залишаю справу, позовну заяву без руху, але водночас каже, я даю вам 10 днів, щоб усунути недоліки. Що нібито ми не доказали бездіяльність облдержадміністрації, попри те, що ми надали цілу кіпу листів до облдержадміністрації з вимогою заключити договір, а у відповідь суцільні відписки. А другою своєю ухвалою він каже, що от щодо укладання договору, це взагалі не до адмінсуду, а до господарського суду. Ну, на наш погляд, це нонсенс. А ці ухвали одним днем підписані? Так, не тільки одним днем, вони навіть номери 13414 і 13415. Угу. Ну, зараз, звісно, наш адвокат буде це діло оспарювати, тому що ми це розцінюємо як... Ну, не хочу коментувати роботу суддів, але... Це Миколаївські суди, да. Я не буду далі коментувати. Можемо припустити тільки. Можемо тільки припустити, да. Ще одна важлива теза, яку озвучили на прес-конференції і показували потім журналістам, це частина будівлі, яка перебувала в оренді. Так? До речі, який термін зараз скажете, який період, якщо пам'ятаєте. Тобто була надана в оренду приватному підприємству, і сьогодні вона в абсолютно жахливому стані, там немає ні вікон, ні дверей, і все геть розрушене всередині. Це частина будівлі безпосередньо на розі Нікольської і Декабристів. Ну і ви наводили це як приклад того, до чого може призвести, в принципі, хазяйнування подібне. Я хочу сказати з цього приводу, бо я дуже добре пам'ятаю, як це відбувалося. В який період? Це було десь, може, 10, може, 15 років тому. Тобто, давненько. Але все робилося під гаслами покращення, поліпшення, модернізації і так далі. Ця прибудова до нашої основної будівлі, вона за сприяння колишнього керівництва облдержадміністрації була віддана в оренду приватному підприємству, також пов'язаному з колишніми керівниками області. І замість того, щоб щось зробити краще, ми отримали на виході повністю всередині все було зруйновано. Перегородки, стіни, навіть між першим поверхом і підвальним поверхом, було все підлогу зруйновано, вирвано з корнем. Тобто зараз це руїни суцільні в центрі міста. І ми боїмося, щоб от зараз під красивими гаслами, там, безпека людей, да, там, може, там, створити якийсь торгівельно-розважальний комплекс, як би ми не отримали на виході такі самі руїни. Але ж ця будівля, це такими діями можуть зруйнувати не тільки руїну, такими діями безвідповідальними, а протизаконними, можуть стерти частинку нашої історичної пам'яті. Бо ця будівля 19 століття, вона є прикрасою нашого міста, це частина нашої історії. Ви згадали про те, що там може з'явитися розважальний центр. Ви знаєте, і вам відомі якісь плани з цього приводу? Ну, ми з преси, ми читаємо іншу пресу, і деякі особи, скажімо так, публічні особи, вони озвучують такі плани, що чому б не знести цю будівлю і не побудувати на місці
цієї будівлі торгівельно-розважальний комплекс. Ну, у нас звучали такі пропозиції щодо найстарішого Миколаївського суднобудівного заводу свого часу. Я хотів би додати, що Одеса нам в даному випадку показує приклад. Ну, показує приклад дуже негарний. Минулому році було віддано будинок Гурвіца, це будинок, якому дійсно жив тоді мер Гурвіц, Едуард Гурвіц, який знаходиться в районі Аркадія. Це район, який виходить на Чорне море. Історична так от, частина. Історична частина міста, так. Так от, цей будинок було віддано приватній фірмі, значить, під тим, що під оренду. От. І в один прекрасний день ця фірма найняла техніку, яка повністю вщент зруйнувала цей будинок, позрізала всі дерева, і зараз там вже йде будівництво дуже такими потужними темпами будинку для продажу квартир. Заселення. Тому я, ми це точніше. Була оренда будівлі чи землі? Цікаво. Оренда, там була оренда земельної ділянки, а на цій земельній ділянці була, значить, ця може, будівля. Може, вони її взяли під забудівлю просто цю землю? Ну, звичайно, звичайно. Тобто одразу було взято за під забудівлю, було знесено будівлю цю, хоча ну, вона була не стара. Коли брали землю для дачного будівництва? Так, так, так. І все. І враховуючи те, що відбувається зараз, що ми бачимо, що крім нас всі організації, які орендують приміщення і за адресою Нікольська 46, і за адресою Нікольська 44 отримали від влади червону картку, можна так сказати, тобто інформацію про припинення оренди, і ми бачимо, що влада жодних слів не каже про наміри, які вона має стосовно цієї будівлі, ну, у нас склалося враження, що наміри ці дуже темні, якісь негарні, і готуються якісь дуже неправові вчинки. У нас 3 хвилини залишається, давайте постараємось бути дуже конкретними. Я хотів поцікавитись, Андрію, на якій стадії реформування, чи вірно я зрозумів, що зараз має бути остання стадія реформування, так, вашої газети, і що з тими термінами ще і... Якщо, наскільки я пам'ятаю з прес-конференції, якщо спливе певний термін, то ви вже не матиме права на цю будівлю, так? Федоре, ми редакція газети «Рідне Прибужжя», ми зробили все від нас залежне, щоб завершити процес реформування відповідно до закону. Але, на жаль, не все від нас залежить. Влада досі не виконала, не передала нам засновницькі права на газету, тобто не підписавши відповідний договір передачі засновницьких прав. А обласна державна адміністрація, ну ми щойно обговорювали, вона ніяк не хоче підписати договір оренди приміщень. От ці 2 кроки, які залишилося зробити, ми навіть зараз от через суд змушуємо владу це зробити. Ну ми, якщо навіть миколаївські суди не підуть на акорд, не зроблять те, що ми вимагаємо, ми будемо судитися далі, ми дійдемо аж до Європейського суду. І в термінах не обмежені? На момент судового процесу, значить, процес реформування триває. Тобто, але ще провадження хтось розпочав. Судове, так? Да, судове провадження розпочалося, воно буде оспорюватись або буде задовольнятися. Але поки цей судовий процес не завершиться, то нас ніхто не має права позбавити приміщення. Останнє. Ярославе, ви якось плануєте звертатися до суду чи... Так, ми зараз готуємо вже листа, яку ми відправимо в управління комунального майна з повідомленням про те, що ми не отримали вчасно, а це правда, ми не отримали вчасно повідомлення в письмовому вигляді про те, що ми, з нами розірвано договір і далі не буде укладатися. Якщо на цей лист вимогу з нами не буде укладено договір, то ми будемо також йти до суду. Суд нам дозволяє, якщо згідно до законодавства власник не повідомив в місячний термін офіційно про те, що не буде пролонгації договору, то він вважається автоматично пролонгованим. Зрозумів, дякую вам, дякую за бесіду, бажаю успіху, нехай все буде за законом, я гадаю, це головне, побачимось.